душею і сил, на життя вічне, Недільна служба у церкві Успіння Пресвятої Богородиці Мукачівського благочиння пройшла в особливій атмосфері. Адже цього дня духовні наставники залучили дітей до першої святої сповіді та урочистого причастя. Даринці 13 років. До події готувалася ретельно. Каже, сьогоднішній день дуже важливий в її духовному житті. Це дуже важливо для мене. Я вчила молитви, я вчила слова, я сповідалась, я молилась кожен вечір. Я готувалась доволі таки суворо. Таїнство дня важливе не тільки для дітей, але й для їх батьків. Пані Галина привела до причастя донечку Аліну і сина Василя. У мене приймали сьогодні причастя син і дочка. Це для нас дуже важливо. Я дуже хотіла, щоб це не прийняли участь в цьому. Це для нас святково. І ми дякуємо Богу, що є така можливість нас, щоб вони прийняли першу сповідь. Вони переживали, але, слава Богу, все добре. Першу сповідь та святе причастя прийняли 17 дітей різного віку. Очолили службу єпископ Ужгородський і Закарпатський Версонофій з настоятелем Свято-Успенського храму міста Мукачева пріореєм отцем Сергієм. Сьогодні мали теж прекрасне свято першого причастя наших найменших прихожан, які до цього готувалися. Наш настоятель, отець Сергій, який, власне, очолює відділ єпархії по співпраці з молоддю, вчив діточок молитви, різних євангельських проповідей, біблійних настанов. Відповідно, діточки мали певний термін, щоб приготуватися до цього величного дня, коли вони вперше споживуть тіло і кров нашого Спасителя. І сьогодні цей день настав, і я радий в тому, що, власне, через мене недостойного наше молоде покоління сьогодні отримало найсвятіші Господні дари. Сьогоднішня служба особлива для нас, тому в тому плані, що ми сьогодні нашою громадою, нашими парафіянами організували, це вже не перший рік, ми таке організовуємо таке свято, як перша сповідь і урочисте причастя. Діточки готувалися до цього. Це вже діти такі, як третій, четвертий, п'ятий клас, тобто вже трошки дорослі, готувалися в тому плані, що вивчали молитви, трошки ми розмовляли, і при кожній нашій розмові, коли я їх питав, ви вже дорослі, вони казали, так, ми дорослі. Якщо ви дорослі, значить ви маєте, як християни, переходити вже в інший такий етап свого християнського життя. Привітати і підтримати діток, що вступили в доросле духовне життя, прийшли й інші прихожани з паства храму Успіння Пресвятої Богородиці Православної Церкви України. У нашому храмі сьогодні дуже таке святкове, важливе відбувається дійство. Сьогодні наші дітки, прихожани наші, мають першу сповідь. Це дуже важливий такий важлива подія в їхньому житті. Вони дуже старанно готувалися з отцем Сергієм до цієї події. І зараз всі ми, їх батьки, рідні, всі прихожани цього храму прийшли разом помолитися за них. Кожна дитина на святі відчула себе частиною великої духовної сім'ї, об'єднавши спільноту церкви у великій радості.